По оплаті за газ і за як вирішити цю проблему, як я бачу, як ми це пропонуємо, наша команда Радикальної партії, ввести, відновити, як це ми добилися у 2017 році, соціальна норма споживання газу на опалювальний сезон. 1200-2000 кубів в опалювальний сезон. Коли людина вкладається в цю соціальну норму, вона платить вдвічі менше від тієї загальної ціни на газ. Це змушує, з одної сторони, людей економити захоче, і менше люди платять. Тому що це абсолютно несправедливо, коли однакову ціну за газ платить власник маєтку 4000 квадратних метрів, який опалює оранжереї, басейни, і там ще Бог знає що. І бабуся, яка сидить у селі, і п'ятеро сусідів на зиму сходяться в одну кімнату, в одну хату, щоб зекономити ті платіжки. Чи переїжджають у літню кухню, а хата фактично стоїть тобто без газу. Тобто це було би виходом, правильно, так ви думаєте? Відновлення соціальної норми споживання газу. Обов'язково відновити в бюджеті кошти на нульові кредити для енергомодернізації. У людей немає коштів купити котел, поміняти вікна, поставити двері. Дайте кредит людині безплатний під 0%, на 5-10 років, хай поставлять новий котел, хай замінять вікна, двері, і в два рази менше будуть платити за комуналку. Ну, напевно, вони в цьому не зацікавлені. Вони зацікавлені в тому, щоб держава людина платила більше, випалювала більше. І ні, насправді держава теж у цьому зацікавлена, тому що це зменшення енергоспоживання, значить, треба буде менше купувати імпортного газу і платити за це долари. І головне, що це енергомодернізація. Тобто будь-яка нормальна держава повинна бути зацікавлена в тому.